Леонардо Ді Капріо, Стівен Спілберг, Сільвестер Сталоне, Міли Куніс і Йовович, Девід Копперфілд та інші найвідоміші українці світу, чиї імена вас здивують. Хто із них першим заговорив українською в Голлівуді? Хто не проти отримати українське громадянство? Та як підтримують Україну зараз? Україна подарувала світові величезну кількість видатних, талановитих і гідних людей. Саме зараз світ захоплюється кожним українцем і українкою, які відстоюють право на свободу і мирне небо над власною землею. Але сьогодні ми хочемо поговорити про зірок, яких ви щодня бачите на своїх екранах, та навіть не здогадуєтесь, що насправді вони українці. Вашій увазі топ-15 світових зірок з українським корінням. Поїхали! Віра Фарміга. Американська кіноактриса українського походження, номінантка гільдії кіноакторів США, премії «Золотий глобус», «Оскар» і «Бафта». Вона знімалася з Річардом Гіром, Робертом Де Ніро та Джорджем Клуні, а Мартін Скорсезе особисто покликав у свою картину «Відступники», де її партнерами стали Леонардо Ді Капріо, Джек Ніколсон та Мет Деймон. У своїй офіційній біографії Віра Фарміга пише, що є 100% українською американкою. Вона виросла в українсько-американській громаді в Ірвінгтоні, Нью-Джерсі. І до 6 років її рідною мовою була українська. Її мати Любомира викладала у школі, а батько Михайло Фарміга був системним аналітиком. У дитинстві Віра була членкиною української скаутської організації «Пласт», а у підлітковому віці гастролювала з українським ансамблем народних танців «Сизокрилі». Зараз Віра активно підтримує Україну і відмічає мужність і стійкість українського народу. Люди прекрасні. Земля, мов казка. Кращого сонця ніде нема. Воскресаєте камінні душі. Розчиняєте серця і чоло, щоб не сказали про вас рядущі. Їх на землі не було. Стівен Спілберг. Один з найуспішніших кінорежисерів, сценаристів та продюсерів світової кіноіндустрії. Трьохразовий володар премії «Оскар». Обидва дідусі по материнській лінії були родом з Одеси, а по батьківській – з маленького села під Кам'янцем Подільським. 2006 року Спілберг відвідав Київ як продюсер українсько-американського документального фільму про Голокост «Назви своє ім'я». Він зійшов з літака зі словами «Я вдома». Зараз Стівен теж не залишився осторонь. Він разом з дружиною, актрисою та художницею Кейт Кепшоу передали Україні $1 мільйон як гуманітарну допомогу на потреби біженців. Міла Йовович. Міла народилася у Києві. До дитячого садка ходила у Дніпропетровську, а у 5 років її відвезли спочатку до Лондона, а потім до США. Мати майбутньої зірки Голлівуду Галина Логінова була радянською акторкою. Та після переїзду до США батьки Йович почали працювати прислугою в будинку великого режисера Брайана Де Пальми. Сама Йович пригадує, що діти у школі її недолюблювали через її походження. Що, зрештою, не завадило їй стати спочатку відомою моделлю, а потім знаменитою акторкою. Серед найгучніших її робіт – «П'ятий елемент», «Оселя зла» та «Готель мільйон доларів». Йович має американський паспорт, але себе вона називає американською українкою і неодноразово згадувала про свою батьківщину від початку російсько-української війни. «Усе, що відбувається в Україні, дуже близьке моєму серцю. Бачити, як мій народ страждає, бачити, як українці переживають війну – дуже важко. Страждання моєї країни розбиває мені серце. Звісно, я хочу зробити усе, що в моїх силах, аби допомогти», – наголосила актриса. Міла Куніс.
Мілена Марківна Куніс у віці 8 років разом із батьками переїхала до США з Чернівців. Мати Міли в Україні працювала вчителем фізики, а зараз керує аптекою. Батько ж працював інженером-механіком на заводі «Легмаш», а в Лос-Анджелесі став таксистом. Зараз Міла – одна з найуспішніших актрис Голлівуду, яка не забуває про своє коріння. Я прийшла до дітей і сказала їм: «Ви наполовину українці, наполовину американці. Ви наполовину з Айови і наполовину з України». Міла з чоловіком Ештоном Катчером запустила краудфандингову компанію із збору коштів на підтримку України. Вони зібрали вже понад 34 мільйони доларів, три з яких пожертвувало саме подружжя. Я ще ніколи не пишалась так тим, що я українка. А я пишаюсь тим, що одружений з українкою. Дастін Гофман. Оскароносний актор, режисер та сценарист дізнався про своє походження відносно нещодавно. І було це доволі драматично. В ефірі американського телешоу «Розшукуючи ваше коріння». Тема походження у родині Гофмана була забороненою. Дастіна виховували так, щоб він не особливо цікавився своїм єврейським корінням. Так, у 2016 році Дастін дізнався, що його родичі по батьківській лінії були емігрантами. Вони прибули до Америки з Білої церкви якраз до початку єврейських погромів 18-21 років. Потім дідусь Гофмана спробував повернутися за родичами, але за наказом ЧК його затримали та розстріляли. Дізнавшись це, він не зміг стримати сліз. Девід Духовний. Девід народився у Нью-Йорку, але його дід Мойше Духовний – емігрант з Бердичева, який переїхав до США після 1920 року. Він був письменником і журналістом єврейської газети «Morgen Journal» у Нью-Йорку. Тривалий час Духовний помилково вважав, що корені його з Росії. Проте, коли він остаточно розібрався у родоводі, виявилось, що він українець. Про це він гордо повідомив своїх підписників у Твіттер. «Я виріс, думаючи, що я росіянин. Проте тільки зараз зрозумів, що насправді я українець. Ніколи не пізно змінитись», – написав Духовний. Леонардо Ді Капріо. Одна з наймедійніших персон світу. Найкращий актор за версією багатьох впливових ЗМІ виявився наполовину українцем. Ді Капріо в ток-шоу американської телеведучої Елен Дедженерс розповів про своє українське походження. За словами Лео, його бабуся Олена Степанівна Смирнова після жовтневої революції разом з батьками переїхала до Німеччини. Там Олену почали звати Хелен. Вона одружилася з німцем і взяла прізвище Іден Біркен. 1955 року мама Лео емігрувала до США, де й народився майбутній актор. Ді Капріо зазначив, що про свою бабусю в нього залишилися тільки чудові спогади. «У мене українське коріння, а саме одеське. Ба більше, я майже наполовину одесит», – сказав Ді Капріо. Зараз актор активно долучається до допомоги Україні. І не тільки в соцмережах, а ще й кругленькими сумами фонди допомоги. Сильвестр Сталоне. Більшість глядачів знають Сильвестра Сталоне як людину з італійським корінням. Проте предки відомого голівудського актора та режисера по материнській лінії Роза та Чарльз Лейбович у 1888 році іммігрували до США саме з України, якщо точніше, з Одеси. Це була заможна єврейська родина, яка володіла кількома ткацькими фабриками та житловими будинками у самому центрі Південної Пальміри. Однак в Америці сім'я приховувала своє походження, стверджуючи, що приїхала з Росії. А про своє українське походження мати Сталоне дізналася через багато років. Відвідати рідне місто своїх предків актору постійно не вдається через вічну завантаженість. Проте його мама відвідувала Одесу не раз і казала, що коли Сільвестр таки приїде, то місцевій поліції забракне людей, щоб захистити її сина від прихильниць. Стів та Лів Тайлери. Культовий рок-музикант, лідер гурту Aerosmith Стів Тайлер та його не менш відома донька, актриса Лів Тайлер, також мають українське коріння. Дід Стівена, прадід Лів, Фелікс Чернишевич, був родом з України. Про це неодноразово сам Стівен, Віктор та Ларіко, так насправді звуть Тайлера, розповідав у своїх численних інтерв'ю. До того ж, він неодноразово казав, що виріс на борщі, від якого він «go crazy». Лені Кравіц.
Культовий рок-музикант, володар 4 премій Греммі Леонард Альберт Кравіц, більш відомий нам як Лені Кравіц, теж має українське коріння. Батько Лені Кравіца був українським євреєм. Його дід народився в Україні і емігрував до США, а прадід був родом з Києва. Звичайно, за зовнішністю Лені не дуже нагадує корінного українця. Мама співака, афроамериканка, була родом з Багамських островів. Однак колір шкіри не має значення. Лені пишається своїм українським походженням. Під час свого концерту у Києві у 2008 році він сказав: «Приємно повернутися додому. Я багато років мріяв приїхати в Україну. Адже хоч я й не схожий на українця, у 1903 році мій дідусь народився саме тут, у Києві». Боб Ділан. Американський співак, композитор та натхненник сотень виконавців. Народився у штаті Міннесота у родині дрібного торговця. Справжнє ім'я артиста – Роберт Аллен Циммерман. Його бабуся та дідусь виїхали до США з Одеси, коли у 1905 році у місті почалися єврейські погроми. Сьогодні фото легендарного музиканта висить у посольстві США в Україні поряд із портретами Ігоря Сікорського, Міли Йовович, Дастіна Гофмана, Девіда Духовне та інших відомих американців українського походження. Чак Паланік. Автор бійцівського клубу, задухи, колискової та інших культових романів, поки що жодного разу не був в Україні. За словами Паланіка, в нього завжди не вистачало часу на відвідування історичної батьківщини. За походженням, Чак Паланік є українцем. Саме з Україною була нерозривно пов'язана вся доля його сімейства. Його дідусь з бабусею емігрували з України ще на початку 20-го століття. Однак на згадку про українське походження залишили собі прізвище Палагнюк. А брат Паланіка, як каже письменник, і зараз мешкає в Україні. Вайнона Райдер. Актриса має харківське коріння. Її батьки Синтія та Майкл Горовіць – нащадки єврейських емігрантів із Харкова та Румунії. Зірка зізнавалася, що мріє зняти фільм про Другу світову війну та життя своїх українських родичів. Також Вайнона має брата, якого назвали на честь космонавта Юрія Гагаріна, а Райдер – це сценічний псевдонім, який Вайноні вигадав батько. Девід Копперфілд. Справжнє ім'я Копперфілда – Девід Сет Коткін. Він народився в штаті Нью-Джерсі в сім'ї українських євреїв. Найвідоміший ілюзіоніст та фокусник світу з дитинства мав феноменальну пам'ять. Вже з самого дитинства він намагався дізнатись про таємницю свого походження. Так, він дізнався, що бабуся і дідусь по материнській лінії були родом з Одеси. Кетрін Винник. Зірка вікінгів, канадська акторка з українським корінням Кетрін Винник до 8 років розмовляла тільки українською мовою, а для своєї родини залишається Катериною Вінницькою. По матері бабуся Каті родом із Львівщини, а дідусь – із Тернопільщини. Батьки її батька родом із Старого Самбора та Борислава. Дід Володимир Вінницький у 16 років вступив до лав січових стрільців. Прадід був воїном 1-ї Запорізької дивізії армії УНР. З Галичини вони були змушені емігрувати в 40-х роках, ховаючись від радянської влади. Батьки Каті народилися вже в Німеччині, а сама Кетрін – в районі Торонто-Етобіко. Кетрін Винник не забуває про Україну. Різко засуджує Голодомор як наслідок геноциду українців та російську військову агресію. Зараз Кетрін разом із своєю мамою створили благодійний фонд «Винник Фаундейшн» для збору коштів на потреби України. Також актриса намагається допомогти українським біженцям у Канаді із житлом та речами першої необхідності. Ми знаємо, що росіяни, які побачать таку кількість світових зірок з українським корінням, шукатимуть в супермаркеті не цукор, а швидше за все мотузку. Так і потрібно, бо українці геніальні. Україна переможе. СТБ вкотре нагадує – можливо, все.